Красноречина прийняла всеукраїнську естафету пам'яті «Слава визволителям України» від сусіднього Валківського району. Урочиста передача копії прапора перемоги та символічної гільзи із землею відбулася на кордоні двох районів у селі Микола Камишовата. Тут же біля пам'ятника воїну-визволителю відбувся невеличкий мітинг, у якому взяли участь учні Миколи Камишовецького НВК, вчителі і місцеві жителі. Шановні жителі Красноградського району, прийміть щире вітання від жителів Валківського району і прийміть символи перемоги. Головні ж урочистості з нагоди прийняття естафети пам'яті відбулися в районному будинку культури. Серед почесних гостей цього заходу – учасники бойових дій, ветерани, учнівська та студентська молодь. Саме до них і звернувся голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. В першу чергу хотілося б сказати, для чего нужно проведение таких мероприятий? В первую очередь, для того, чтобы молодое поколение не забыло о тех подвигах, которые совершали наши деды и прадеды во время Великой Отечественной войны. Сегодня, принимая эстафету, Харьковская область начинает эту эстафету первой, потому что она была освобождена одна из первых. Я хочу сказать, что для Красноградской земли победа в Великой Отечественной войне была обращена тем, что вернулось 4638 человек. Такого народа, который бы пережил и выстоял, и победил в этой войне, как у нас на Украине, как в бывшем Советском Союзе, нету нигде. Мы всегда помним и благодарим вас, ветераны, за то, що ви зробили для нас. Від Красноградського району всеукраїнську естафету пам'яті приймали голова районної організації ветеранів України Василь Кривобок, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни Анатолій Митрофанович Єсаулов та студенти-відмінники навчання вищих начальних закладів міста. Нагадаємо, що Валківський район був звільнений від німецько-фашистських загарбників 16 вересня, а через три дні бійці Червоної армії визволили Красноградщину. Всеукраїнська естафета пам'яті триває, і 17 вересня копію прапора перемоги та символічну гільзу із землею було передано представникам Кигичівського району. Цього ж дня в рамках святкування 70-ї річниці звільнення району від німецьких окупантів відбувся мітинг біля пам'ятного знаку працівникам з Мішторгу, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни, захищаючи нашу батьківщину від смертельного ворога.